Шановний пане Голово, не треба нам робити одолжені. Відповідно до закону про регламент, дві фракції мають право взяти заяву на перерву або на виступ. Ми скористалися своїм правом, і ви, як голова парламенту, зобов'язані надати нам можливість виступити із заяви. Перше. Друге. Андрій Володимирович, ми звернулися до вас про те, що ми зафіксували факти неперсонального голосування за закон про валюту у секторі провладної коаліції. Відповідно до закону про регламент, ви зобов'язані поставити на переголосування, коли зафіксовані факти неперсонального голосування. Ви проігнорували наші повідомлення, наші вимоги і відмовляєтеся ставити на переголосування прийнятий у неконституційний і незаконний спосіб закон. Я звертаюсь до вас публічно, я хочу, щоб мільйони українців почули нашу вимогу до вас. Не гендлюйте, як циган сонцем, регламентом. Ми зафіксували факти неперсонального голосування, виконуйте вимоги закону. Ставте на переголосування цей закон і нехай не кнопкодави голосують. Я хочу нагадати, що колега Леонід Ємець, автор закону про кримінальну відповідальність за неперсональне голосування. Ви замість того, щоб дотримуватися Конституції, дотримуватися закону, ви протягуєте ті закони, які вам треба, займаючись в гірших традиціях Януковича кнопкодавством, виправдовуючи це революційною доцільністю, і закривайте на це очі. Закон один для всіх. І не треба його туди-сюди крутити, коли вам подобається чи не подобається. Виконуйте вимоги закону про регламент, ставте на переголосування закон про валюту, хай голосують реальні депутати, а не кнопкодави, свині кнопкодави, невдячні, брехливі, безвідповідальні, які порушують Конституцію і закон. Не перетворюйте на свинарник парламент. Ми вимагаємо переголосування закону про валюту. А свині, які кнопкодавлять за цей важливий закон, поприбирайте свої рила з корита і ратиці свої з кнопок для голосування.